У нас, я так бачу, трохи сьогодні служба коротша, правда? Що ми трохи ще побалакаємо, добре? Добре. Ну, а як же? Як каже, співали псалмі, «Весь день получаться правди твої». Хто любить Бога і любить молитву, для того, ну, довгої служби не буває. А для кого це ярмо, тягар, то я, ну, співчуваю. У нас сьогодні, так бачите, в один день багато свят. І Воскресний день, і пам'ять землі русських посіявши святих, і день народження Івана Хрестителя. Ми пам'ятаємо свій день народження, правда? Пам'ятаємо? Так. Подарки любите? Ага, подарки. Які подарки принесе Івана Хрестителя? Що йому треба? Він жив в пустині, там є. Те, що ми зараз будемо їсти. А хто він був перед Богом? Як він закінчив земне життя? Оці моменти маємо задуматися частіше. Тому що наше життя теж земне закінчиться. І дуже скоро, ми навіть не знаємо коли. Господь в нас цей день, ну, скриває, тому що ми були завжди готові, нам каже Іван. Будемо готові. А Іван нам сказав, що казав, коли вийшов на проповідь? Покайтеся, тому що наблизить Царство Небесне. Покаяння – це не тільки, скажімо, спої своїх гріхів. Це такий постійний стан. Тому що я весь час бачу себе непотрібним, недосконалим. Я так скажу по-простому, по-сільському. Хоч не гожий, але божий. Не гожий, щоб нам не гордитися, а божий, щоб нам не унивали. Тому що Бог послав свого пророка, щоб нас навчити, що нам треба робити. Потім Господь, коли вийшов на проповідь, той сказав, покайтеся. Покайтеся – це переміна, переміна. Приймів свої думки, зріховних на благочестиві. І потім через те наше міняється наші поступки. Буде про це пам'ятати. І це свідчення того всього, що наша земля дала величезну кількість святих, які ми сьогодні зараз згадуємо. Які тут жили на цій землі, в різні часи, в різні періоди. Мали різні посади, різний вік, різну освіту, були хворі, і сліпі, і зрячі, і князі, і царі, і багаті, і бідні. Але всі у своєму званні могли Богу догодити. Ми з вами не оправдаємося, що в мене чоловік пив, що в мене жінка гуляла, а бачка мені нам що не казав. Казали, чули, то ми свою совість глушили. Або подушкою, або чекушкою, або чимось іншим. Не хотіли, скаже, жити так, як нам совість каже, як нам вчиться. Так що ми нічим не оправдаємося. Ми вже оправдані. Господь на Христі наші гріхи оправдав. Ми коли їх визнаємо і каємося, то вони з нас знімаються. А коли ми співаємо і з ними не боремося, вони нас далі будуть їсти. І в цьому житті, тому що так останеться, то і буде в майбутньому житті. Господь нам все дає. І цей зразок тих життя тих святих, які ми маємо з вами читати, знати, як вони жили, які не були спокуси, які були времена, які були гоніння, на все було. Все було. І були князі благочестиві, князі гонили. Але все вони це все перетерпіли, тому що вони мали віру живу, цю віру зберігали, істинну віру, яку нам сьогодні нав'язують всякі політичні організації і все інше. А той, який нам, слава Богу, сьогодні нам продали батьки наші. Ми сьогодні йдемо сюди, нас сьогодні взивають, гонять, притісняють. Ворог з нас, ну, якісь навіть ворогам нас роблять. Для чого? А так було завжди. Каже апостол Павло, каже, хто хоче жити в Христі благочестиві, буде гонів. Ми ще не живемо, вже нас гонять. Ми тільки хочемо бути. Та що, будемо старатися, не тільки хотіти, а й робити. І що в нас не вистачає, то Господь це доповнить своїм милосердям. Буде просто пам'ятати. У нас цей піст в честь апостолів, він коротенький вже. У нас в п'ятницю піст закінчується. Цей день знову буде постний, тому що п'ятниця. Але раді практика, такі сьогодні збираються, скажімо, казати, ну, максимально, скажімо, їжі, яка вона постійна наша рибка, там ще, щоб ми там дорибки, кому там це дозволено і можливо. Але саме головне нас каже, праздник – це наш праздник нашої душі. Ми пішли хворі, немічні, там, скорботи, але ми радісні, тому що в нас є
Христос, у нас є надія, і що це все, а воно точно закінчиться, тому що Слово Боже, воно не Боже. Ну, нас не обманять нікого. Нас обманюють депутати, що там всякі інші люди, знаєте, одне роблять зовсім друге. Нас обманюють сьогодні закони, все інше. Але закони Боже, вони не обманюються. Вони вічні. Коли ти закони будемо жити, то ми нічого в цьому земному житті не втратимо. Все воно, знаєте, відійде. Іде, і ми з собою, скажемо, ну, вічність не заберемо. А заберемо покаяння, добрі діла, прощення, милосердя. І ну, таке все інше, яке про нами говорить Слово Боже. І яке, в принципі, у нас написано в нашій совісті. Що будемо прислухатися. Сьогодні у нас наше свято, ввечері у нас буде до служба. Ми собі додому, там, на свято, чи у нас не буде там джерело, чи на річку, куди не знаю, буде йти, де там буде Івана шукати, чи кого-небудь. А ще наше Івана Купала святкували, ми ще Івана. Хто папа бігав там по лісі, папа шукав, ні? Шукали. Не застрибали через вогонь, ні? Це є звичайство. Хто таке робив, то докається. Всякі ці, знаєте, русалки, це не такі водорії там, чи, як називається, нептуни. Це всі ті демони, які живуть в воді. Чому через воду нас там не спішають. Або, знаєте, там такі великі фільм. Домовичок Кузя. Наші дітки дивляться, ото ж Кузя хороший, а це бісьонок такий, нечиста сила. Ми привітаємо. А вкажуть, там в лісі ходить леший. Намалюють, знаєте, гарненьким тоді мерить. Та він прибирається в найгарній одежі. А то, що вже в воді, він так називається. Нас все це обольщає. Чи не знаю, відкрийте там той інтернет, яке на сьогодні свято, так? Там почитаєте. Що ти Google пише. Які там свої вірі, що треба робити, правда? А що в церкві нам кажуть, ну, це бачиш, що він знає, правда? Де він там вчився, правда? Ну так, так що будемо уважні. Завтра пам'ять Петра і Февронії, князь і проста дівчинка, але стали зірцем святості і сімейного життя. Потім там у нас буде там Петро і Павло, потім у нас в четвер у нас Сірій Германа Воламських і ікони Божої Матері Троєручиця. І ще а в нас і в середу Амвросія Оптинського старця. Різні віка, різні періоди, різне життя, різний, скажімо, устрій державний, скажімо, політичний. Але віра туди та сама у всіх людей, які були. Дай Боже нам її з вами зберегти і війти через неї, через покаяння в Царство Небесне. Зараз йдемо в трапезу. Буде трапеза і в трапезному там в нашому храмі, і на вулиці там ще буде, там в цій місці хватить. Розуміємо, так що ви собі. Якщо маєте потребу, нужду, їсть мені там поїсти, що там вже є. А вже перш їсти наше, а потім будете їсти своє. Бо те, що наше, воно й ваше. Тому що ви собі сюди привезли. Ви тут дармоїд. Спасибо вас, Господи.